чекають на нового наставника, кажуть, що це буде Мікель Лавров. Київського «Динамо». Бачили ви, що сьогодні Станіслав Богош у стартовому складі. Ну, казав я про те, що немає Шубковського, в основі він у запасі. Роберто Розак, 4 м'ячі він пропустив в першому поєдинку цих команд, був дуже розлючений на захисників своїх. Алієв пробиває прямий удар, м'яч влучає у Іванова і вилітає за меч поля. Зараз буде хитовий для... Зіграв він проти Арсенала повний поєдинок. І ось сьогодні це все ж таки певна несподіванка, що не Шовковський, а Богуш стоїть у рамці. Ну, Богуш не пропускав, з іншого поки стояв. Боку можна зрозуміти і Сьоміна. Все-таки дуже серйозна перевага у київській динамі. Алієв пробиває! Алієв! Один! Олександр Алієв і точнісінь складу «Динамо», і Алієв зараз забуває своїй екс-команді. Намагався рятувати ситуацію Платикоса, але удар був настільки сильним, що прорізався м'яч крізь руки і залетів у нижній кутворі. Ну, бачите, такий початок. Бачите, там в Росії? Ну, у Єврокубках ще й цього року виступали на «Спартаку» кубкові фан. Ну, а тим часом зараз передача на Мілевську. Мілевський на правому фланці віддає м'яч у Бандура. Третій м'яч в двох поєдинках Ісмаїля Бангура. Забував він і у матчі національного чемпіонату. Перед цим розігрався нарешті Бангура. Ви пам'ятаєте, що на старті сезону не вдавалося йому певний час забити. Почали його дехто потроху критикувати. Ось Бангура. А, до речі, Бангура побіг тішитися до сектору, де розташовані спартаківські фани. Його зараз саме з цього сектору і аплодували Бангура. Ну, подивіться, послизнувся тут Філіпенко. Просто послизнувся. Молодий, недосвідчений Ігор Філіпенко послизнувся. Бангура пробиває і розводить він Летикосу та м'яч в різні боки. Ну, зараз взяв потрібну паузу, те, що дуже часто називають гросмейстерською паузою, і поклав м'яч туди, куди потрібно. Лімілевський, здорово. Передача вийшла не дуже, чесно кажучи, тому що мав би зупиняти м'яч тут Ігор Філіпенко. 37-й капітан команди Аїла Юсуф, головний тренер Юрій Сьомін. Обслуговує цей поєдинок італійська бригада арбітрів на чолі з Роберто Розетті. Ну, зараз Саєнко вривається по лівому фланзі у вороту штрафний майданчик київського «Динамо». І бачите, м'яч залітає у щитковорі. Дзюба переправляє його ворота Богуша. У цьому голі зробив саме Саєнко. 2-1 на користь «Динамо». Дивимося, тут обіг Саєнко попедія КТ. Прострілив. І Дзюба так обережненьким рухом. Зараз бачите, переправив м'яч у дальній кют. М'яч від стійки залетів у щитковорі. Ну що, розпечатали Богуша у цьому поєдинку. Перше, до речі, у протистоянні «Спартаку». Третій гол. Нагадаємо, що Дунецький двічі забив у Москві. Зараз рахунок 3-1. Поновлено відрив у пам'ячі. Дуже швидко київські динамівці поставили «Спартак» на місце. У другому таймі пропустили, відразу ж забили. Нам покажуть повтор, дивіться, подивіться, ніхто не пішов. Ніхто не пішов, немає положення поза грою, тому що дальній футболіст там тримає Мілевську у грі. Абсолютно справедливо, лайнсмен не сував офсайд. Ну і тут Мілевський з 3 метрів переправляв м'яч у сітку у грі. Тут, знаєте, важче не забити, ніж забити. Перша заміна у «Динамо». Моцарт б'є, Моцарт! Богуш! Молодець Станіслав Богуш. Переріз. Елькадурі Гіоане приймає цю передачу. Мається відкритися кравець. Пас в центр. Мілевський назад. Елькадурі. Мілевський. Отримує м'яч Мілевський. Технічно. Дуже такий Кадурі, Мілевський. Дуже короткий пас. Мілевський. Подивіться, що Мілевський робить. Який гол забиває Артем 4-1. Мілевський. Це просто фантастика, що вони тут робили з Елькадурі. Просто на шпальті газетні накрутили увесь спартаківський захист. Дуже круто. Про як він обіграв зараз Шишкіна Тору? Потім Кадурі дрібненько грає на Мілевську. Мілевський обіграє ще й Ковача отут. На двох відразу. І кладе у дальній Кадурі. Фантастика, який м'яч зробив зараз Артем Мілевський. Ну що, покер Мілевського у ворота Спартака. Дивіться, який банер зараз перед вашими очима. Просто феноменально все було у нього. Ну і лунає фінальний свисток. Лунає фінальний свисток Роберто Розетті, який відкриває для київського «Динамо» дорогу у груповий раунд Ліги чемпіонів. 4-1 у Москві кияни виграли. 4-1 у Києві. Фантастика просто. Для українських болівальників це протистояння, це більше, ніж просто футбол.